Дорогі друзі, ласкаво просимо вас до Ірландії та до Гуелтахту. Та фальчерувив ахардя гохерін агес гджіан Гуелтахт. Ви знаходитеся в особливому регіоні, в якому розмовляють ірландською мовою. Він називається Гуелтахт. Тож і вегянтар аннеспешіелта і налаврічар ангуельке, ангуелтахт ахертер еренгянтаршин. Ірландська – це меншинна мова. Вона потребує багато підтримки для того, щоб нею спілкувалися в публічних сферах життя. Істянга мін леге і ангуельге, агес та гольор та кіхтав, ектастя уехі хунгамахші марханга анфобел. Регіони Гуелтахту дуже красиві. Ми сподіваємось, що ви тут будете почуватися радісно та в безпеці. Очі на оле ієд на кянтарга Гуелтахта, агес тасуляген гмейшив сона агес совольче аншо. Мене звати Петро. Я живу у Короро. Пітер із Анем дом та мемо хоні ерен гяхруруа. Мене звати Агата, я живу в Карарої. Агата із Анем дом та мемо хоні і ан гяхруруа. Я Хоц із Міша Ольга, Томі і Махуне Карна. Привіт! Мене звати Артем. Тія Грець Ішміше Арчі. І я живу тут в Спідл. Томе імо хунесу Спідл.